Початок жовтня для знімальної групи програми «Дорогі депутати Волинь» видався багатим на подорожі. Вкотре під приціл нашої уваги потрапив 20-й виборчий округ. І вперше – селище Торіцьк. Як завжди питали у виборців, чи виправдав депутат їхні сподівання і про комунікацію з ним. Виявилося, найбільше, що не влаштовує торіччан у Сергіїві Мартиняку – це запах з підприємства «Агротехніка», що розташоване поблизу райцентру. Детальніше у рубриці «Проблеми округу». Цятий виборчий округ – селище міського типу Торіцьк. Зараз поцікавимося, чи виправдав сподівання виборців їхній народний депутат Сергій Мартиняк. Чи знаєте ви, хто ваш народний депутат у Верховній Раді? Хто інтереси ваші представляє? Як вам сказати? Як є, скажіть, хто? Народний депутат у нас? Так. На вашому окрузі? Не знаю. А Сергія Мартиняка такого знаєте? Знаю. Звісно, знаємо. Хто? Мартиняк. Ні. Не знаєте? Ні. А Сергія Мартиняка знаєте? І знати не хочу такого. Підождіть, хто ж то був? Я про нього вже і забула, і не знаю, і хто він, його не чув. Сергій Мартиняк, так? Мартиняк! Я за його не голосувала, я за когось другого голосувала. Ну, Сергій Мартиняк, знаєте такого? Ні. Не знаєте? Не бачили його? Ні. Наш? Так. Поняття я не маю. А Сергія Мартиняка знаєте? Не знаю. Не знаєте, не чули ніколи? Ні. Наш депутат? Мартиняк? Мартиняк? Ні, то до Верховної Ради, то пан Мартиняк. До як він виправдав ваші сподівання? Так, як і всі. Ну, знаєте, це політика, це таке діло. Не можна дуже так говорити, так і ні. Багато людей говорить, що молодець. А чим молодець? Ну, багато допомагає, багато строїть. А що построїв в вашому населеному пункті? В лікарні. То там багато не поміг построїти. Мази не відкриває. Відкрив. Торгує. Що ми про нього можемо чути, як він нас зовсім нічого, так. А що, не приїжджає там на зустрічі з виборцями? Може, ні. Приїжджає, то ми там не буваємо. Не бачили після виборів. Не бачили, не приїздить. Я не лічно, мені не доводилось. Днем як представником. Я тут була. Я задоволена, ну як таким питанням, що я буду до нього, де я його, коли там знайду. Я знаю, нормальний. А бачили його тут, в Торіцьку? Бачили. Приїздив? Да. А взагалі до нього звертаєтесь там, якщо щось потрібно там для міста? Ну, кому треба, то звертається. А є якісь приймальні? Селищний, напевно, є. Якщо чесно, я нього вже ви не бачила ні разу. А помічники там в нього є такий Олександр Поясачко? Не знаю, не бачу. А про благодійний фонд «Європейський вектор»? Теж не чули. Приїздив, ну, та перед виборами перед тим бачила, да. На зустріч була в будинку культури. А більше після того не бачила. Які це депутати, як вони тільки роблять для себе. Вони для себе роблять, крадуть, злодії, бандюги і все. А ви його бачили коли-небудь? Живого не знаю, може й бачила, я вже забула. Кажуть, тут його є підприємства, так? Є курятники там оті смердячі. Бачите, з тими викидами трошки були негаразди з тими викидами фірма. Тут у нас є агротехніка і в нас трошки там були непорядки з викидами, які йдуть в атмосферу і забруднення йде повітря. От, і а він трошки... яке відношення має до цієї агротехніки? А він же ж є керуючий. Ну, от запах отам. Підприємство чи що? Підприємство якесь чи що? Ну, так. Яке? Ну, там у нас є. Давайте побуде інтерв'ю. В Мартиняка. Оте, там, де в нього ці всі мішають добавки та все. Там такий сморід не раз є, що смердить на весь довіз. Але той запах, де, коли він це такий, що невозможно навіть дихати в другому кінці. Туїцька. І скільки разів вже це питання приподнімали, що цього запаху не буде,
все одно проходить місяць-два і знову є те саме. І що робити, до кого йти, невідомо. Або брати треба дорогу перекривати і протестувати, не пускати з собою машини, а як же? Це я говорю не від себе, а від всієї громади знаю, що це дійсно така є проблема. І обіцяли, але толку з того, що вони обіцяли. У нас тут є в нього комбікормовий завод. І щось не чути, що він поставив ці фільтра. Воно як запах був, так і є. Бо ми в тій стороні живемо, то вони, як вибачте, як смерділо, так і смердить. Ну я не знаю, завод воняє. Ранком, ввечері воняє. Ну, щоб, я не знаю, хай щось, як фільтри якісь ставить для підприємства, щось так. Ну, все воняє тут. А зайнятість людям що, дає практично? Ну, дає. Платять зарплату, получають робочі. Хай би компенсував, вон храм от строїв, український згорів, хай би гроші дав на храм, би відбудували, пожертвування якесь. Ну, не знаю, що ще там. Я би попросила, щоб у нас от на центральній цій вулиці, от це красиве саме, яке, можна було б чуть-чуть зробити, помочь організувати асфальт, тому що лужи, сніг, вода, а так ми в основному самі справляємося. Обіцяють, але свого не дотримуються, не виконують до кінця. Елементарно, по селах мусорні баки розвезли, забрали. Перед виборами розвезли, після виборів забрали. А чи знаєте, от є в нього такий благодійний фонд «Європейський вектор»? Часто там, ну, можливо, я не знаю, чи там... Знаю, був я в Луцьку, в тому фонді. Просив, нічого не допомогли. А що просили? Щось для блага громади? На школу. Звертаюся до всіх депутатів України. Допоможіть Турійській загальноосвітній школі 1-3 ступеня побудувати спортивний зал. Якщо аналізувати роботу останніх півроку, чи допомогою за останніх півроку, поки я працюю навіть тут, то ну, звертались з допомогою, не отримали наразі. А що просили і чим аргументували вам відмову? Просили елементарно меблі на перший клас, коли формували перший клас, потрібно було меблі. Сказали, що наразі немає, тому що було вже обіцяно іншим школам. Звернутися в вересні, ну вересень, вже жовтень, але ще лист з запрошеннями, прохання відсилали, ну відповіді так і не отримали. Ну повторно ми не зверталися. 360 дітей, умов проведення спортив фізичної культури в нас немає, тому що немає на території спортзалу на 360 дітей. І це така проблема в нас взагалі велика. Да, тому що це, по суті, якщо погода дозволяє, ми проводимо просто на майданчику спортивному. Відповідно, далі використовуємо те, що маємо, коридори шкільні. Це така велика проблема. Завжди говорили, що тяжкі часи, немає коштів на ремонти, але ми батьківські комітети і так допомагає, чим може, але це копійки. Дуже багато треба великих капітал укладень, тому спортзал, фасад школи, все, що можна, ми тільки раді. Комп'ютеризація. В нас, наприклад, один комп'ютерний клас. Це теж проблема, адже навчальна програма, відповідно, збільшення з першого класу інформатика, в розклад ставити це дуже неможливо, тому що на 360 знову учнів один комп'ютерний клас – це проблема. В принципі, якщо вже взяти мережу, яка створена Мартиняком, зв'язків із місцевими громадами, то вона справді дієва. Значить, ми контактуємо, зокрема, його Європейський вектор, благодійний фонд, значить, є контакт, і, зокрема, люди, які із Турійська, і ну, не тільки з Турійська, а взагалі з Туріщини, десь там звертаються з певними проблемами, то, наскільки я знаю, через благодійний фонд ну, посильна якась допомога, це здійснюється. Плюс сам контакт, ну,
я можу сказати, не можу сказати лише позитив, але багато позитиву, зокрема по відношенню з Торійськом, бо, ну от, якщо ви приїжджали по Торійську, бачили, значить, сміттєві ящики, значить, які з допомогою Мартиняка вони були встановлені, їздить машина сміттєзбиральна по Торійську, яка допомагає. Є, правда, певні проблеми. У нас знаходиться на території підприємство, ну, воно напряму не належить цьому Мартиняку, ну, але певна якась прив'язка до нього є все-таки. Тому воно вже за 7 років воно в нас працює. І тут постійно була десь проблема із запахом, який йде при роботі підприємства. Ну, варто знову ж зазначити, що 2 роки тому пішов Сергій Мартиняк на контакт з громадою в плані тому, що щось робити, щоб прибрати ці запахи, вони частково прибрані. Встановлені були фільтри. Це, зокрема, от стосовно депутатів місцевих, це якраз депутати місцевої селищної ради спільно зі мною в контакті з Мартиняком і з тими людьми, які працюють на даному підприємстві, було досягнута домовленість, що встановлені будуть фільтри. Можна контролювати кожен раз, коли йде їх заміна, бо це фільтри із елемент графіт, значить, елемент графіт, який очищає, коли вже відходи йдуть в атмосферу, то контролювати можемо. Ну, на жаль, ще цей запах все-таки є, набагато менше, але він є. Ну, але все-таки я надіюся, що, ну, от, співпраці разом, і якщо він буде дослухатись далі до громади, він, я надіюсь, зробить так, щоб їх не було зовсім. Я розумію, що, будучи, скажімо, людиною десь, ну, бізнесовою, маючи певний бізнес, все-таки він якимось чином залежний від того бізнесу при голосуванні, я це розумію. Ясно, щоб хотілося, щоб, хоча особисто його знаю, це людина, ну, досить відкрита, досить щира, ну і дуже розумна, бо інакше б він не був тим, ким він себе зробив. Ну, на жаль, що ж живемо ми, ну, мабуть, в такий період своєрідний Україна перебуває, що ясно, що десь залежність від капіталу, ну, людина мусить рахуватися з тим, що має, коли йдуть ті голосування, напевно, що так. Зі слів людей, найбільше торічан непокоїть 2 проблеми. Це запах з агрофірми, яку пов'язують із Сергієм Мартиняком, а також відсутність спортивного залу у місцевій школі. Побачимо, чи зверне увагу нардеп на ці проблеми після нашої передачі.